В ефірі телеканалу «Сігма» прогноз погоди. У студії Ольга Андрусенко. Вітаю вас! І зараз я розповім вам про погоду на 2 вересня. Цього дня малохмарну погоду прогнозують майже на всій території України. Дощі з грозами слід очікувати жителям заходу нашої країни. Середня температура повітря коливатиметься від 27 до 35 градусів у день. Нічні показники – плюс 16, плюс 19. І про погоду детальніше. У Києві ясно. Температура повітря в день плюс 27, плюс 29 градусів, вночі плюс 16, плюс 18. У Донецьку ясну та сонячну погоду прогнозують на весь день. Температура повітря плюс 26, плюс 34 градуси в світлий час доби, вночі плюс 19. У Новоазовську 2 вересня очікується безхмарна погода. Повітря в день прогріється від 26 до 32 градусів. Вночі стовпчик термометра покаже плюс 22. У Бердянську небо буде чистим. Гарну погоду прогнозують зранку і до самого вечора. Денні показники від 24 до 27 градусів. Вночі плюс 22. У Мангуші весь день буде сонячним. Температура повітря в світлий час доби – плюс 26, плюс 31 градус. Вночі позначка термометра покаже – плюс 21. У Нікольському 2 вересня очікується малохмарна погода. Температура повітря в світлий час доби – від 27 до 33 градусів. Вночі комфортніше – плюс 20. І про погоду в нашому місті. У Маріуполі 2 вересня очікується безхмарна та тепла погода. Температура в день плюс 27, плюс 31 градус. Вночі стовпчик термометра покаже плюс 22. Атмосферний тиск 756 міліметрів. Вітер східний – 4 метри на секунду. Такий прогноз погоди чекає нас у середу. Народна прикмета свідчить, що бажання загадане 2 вересня обов'язково збудеться. Тож нехай всі ваші мрії 100% здійснюються. На цьому в мене все. З вами була Ольга Андрусенко. До зустрічі на телеканалі «Сігма».